7 грудня в Україні традиційно відзначають День місцевого самоврядування. Таке свято було встановлене ще в 2000 році указом президента України. Це професійне свято тих, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах. Тих людей, які представляють інтереси народу. Такий день для святкування було обрано не дарма, адже саме 7 грудня 1990 року Верховна Рада України ухвалила закон України про місцеве самоврядування. Сьогодні в Україні це питання номер один. Щодо його вирішення активно працюють представники місцевої та державної влади. Зокрема, на Херсонщині також постійно відбуваються інформаційні заходи з питань обговорення особливостей реформи децентралізації влади. Представники місцевої та обласної влади впевнені, що ця реформа відкриває великі можливості для громад. Тому польська модель децентралізації, яка взята за основу в Україні, має велику цінність для українських громад. За словами численних експертів, саме вдало проведена реформа вивела країну сусіда на новий шлях розвитку. 1991 року Польща зуміла здійснити справжній прорив. Вона стала членом НАТО та ЄС, а також посіла місце серед найбільш успішних та економічних країн. Навіть з 2008 до 2013 року вона чи не найменше з країн ЄС постраждала від наслідків світової економічної кризи. Реформу децентралізації влади вважають у Польщі найбільш вдало з усіх реформ, які було проведено за весь час існування країни. Упроваджений поляками устрій демонструє нам раціональність розподілу владних повноважень і компетенції між трьома рівнями місцевого самоврядування. Адже така система повинна відповідати потребам суверенної цілісної держави. Тож залишається сподіватися, що система місцевого самоврядування незабаром стане дійсно правовою основою головним принципом нашої держави.